Для Віри Костянтинівни життя в столиці було нездійсненною мрією. Рік назад вона ризикнула і разом із дочкою та зятем поміняла просторий будинок у Черкасах на маленьку квартирку в київській новобудові. Вклали в ремонт усі фінанси й сили, а як у грудні разом із сусідами пішли за документами, почули від нотаріуса таке, від чого просто остовпіли. Оказывается, мы уже все проданы ночью. Моя квартира в 23:45 продана в людей, в час ночи, в два ночи, в три, в четыре даже. Мы просто в шоке, как, ну, в шоке люди. І таких постраждалих аж 52 сім'ї. Ця новина буквально ввалила людей з ніг. Люди із серцем хватало, скільки тут скорих під'їжджало, ви просто не знаєте, ну... Тут даже одна роженица родила заранее, ей через почти две недели она родила из-за этого. Розлючені люди накинулися на керівника фірми-забудовника. Чоловіка ледве не лінчували. Та він, присягається, людські квартири не продавав. І одразу запідозрив власників землі, на якій звели будинок. Це їхня земля, а ми заключили договор на будівництво дома. Вони зрозуміли, що, як говориться, вони... Попали. Півсотні вкрадених квартир переоформила нотаріус із 20-річним стажем Оксана Буряк. На скарги людей у поліцію та прокуратуру жодної відповіді. До офісу нотаріусу йдуть надзвичайні новини. Втім, тут мертва тиша. Сусіди не бачили жінку вже більше двох тижнів, а її телефон мовчить. Пильнуйте своє майно. Будь-якої миті ваша квартира може стати чужою. Адже з кожним роком чорних нотаріусів в Україні все більше. Та чому ж вони такі зухвалі? За кожним нотаріусом, хто совершає такі преступления, є криша. В лице там представителя там, прокуратури генеральної, СБУ, МВД, депутат Верховної Ради. Тобто ті люди, які можуть йому або їй в случае провала... Завдяки доступові до електронного реєстру нерухомості, будь-який нечистий на руку нотаріус може з легкістю зламати людські долі. Реально нотаріус може відібрати у людину все. Зробити його бомжом, розумієте? Забрати гроші, квартиру, імущество і викинути на вулицю. Вірі Костянтинівні та її ошуканим сусідам, вважай, пощастило. На їхні скарги відреагували в Міністерстві юстиції. Скасувати всі незаконні дії даного нотаріуса. Друге, поновити право власності наших громадян на дані 52 квартири. Третє, передати матеріали до правоохоронних органів. І четверте, позбавити доступу даного нотаріуса назавжди до всіх реєстрів. Тож воно й не дивно, що скандального нотаріуса вже й слід запав. Матеріали про її подвиги передадуть до поліції. Та от чи дійде справа до суду і до реального терміну за ґратами? Надзвичайні новини стежитимуть за перебігом подій.